Аркадіаш Полянський, заступник голови громадського об'єднання асоціації учасників та інвалідів АТО, запровадив у Миколаєві бізнес-інкубатор. Автор проекту «Я повертаюсь». Доброго ранку. Рада вас вітати, що доєднались до нашого ранкового ефіру. Дивіться, привід нашої розмови. У квітні відзначаються дві такі масштабні дати. 4 квітня – це День НАТО, 13 квітня – день початку антитерористичної операції. Сьогодні ми називаємо ООС – операцією об'єднаних сил. 8-го оголошення. Оголошення, але 13-го – початок. Так. Отож, давайте трішечки і про те поговоримо щодо НАТО. Так? Давайте розпочнемо. Минулого року ви, здається, єдиний з Миколаєва, хто відвідав штаб-квартиру НАТО. Розкажіть про це, будь ласка. Я був в місті Вірджинія-Біч, де знаходиться Хемптон-Роуд, я прошу вибачення, де знаходиться другий в світі центр командування НАТО. Це центр досліджень світової трансформації. Вони не займаються плануванням військових операцій. В цьому центрі близько 600 працівників, здебільшого американці, але представники всіх країн НАТО і всіх партнерів НАТО, в тому числі України, є представник України, співробітник Генерального штабу. І цей центр займається саме те, що назва дослідженням світових трансформацій. Приблизно, як побудована робота цього центру. У них 17 тисяч експертів з абсолютно усіх країн світу, ну, з якими є зв'язок, там, окрім Північної Кореї, в тому числі з України, з Росії, ну, з усіх країн. Це можуть бути військові, це можуть бути навчені, це можуть бути громадські діячі. Це дуже престижно бути експертом, вони працюють, звісно, безкоштовно і надсилають регулярно звіти. І от ця команда в 600 осіб обробляє ці звіти і робить загальне бачення загроз людству, не обов'язково військових. Тобто сьогодні потрібно розуміти, не лише про воєнні, так, що НАТО – це наднаціональне об'єднання, яке взагалі вивчає, досліджує виклики людству. І для яких дуже важливо мати інформацію щодо всього, що відбувається в світі. Ну, ви можете собі уявити, який масив інформації переробляється, якщо 17 тисяч недосвідчених експертів з усього світу надсилають 6 звітів в рік. От уявіть собі цей об'єм інформації, 600 військових вчених, які обробляють, аналізують цю інформацію і доносять. Найбільше із того, що я запам'ятав, це найбільша загроза сьогодні світу, це глобальне потепління, перенаселення, проблеми із продовольством. Після цього йде мережа локальних конфліктів, які теж є. В тому числі туди входять конфлікти на сході України і взагалі ті напруження, які вносить Російська Федерація, держава-агресор. А також ми мали спілкування із багатьма експертами цього центру, які беззаперечно запевнили, що НАТО розглядала, розглядає і буде розглядати Росію, дії Росії по відношенню до України як дії агресора. Що, ну, зрозуміло, що це чиновники, да, там, певного рангу, зрозуміло, що це певно просто слова, але принаймні на прямо поставлене питання було прямо відповідь до тих пір, поки Росія не поверне Крим і не доведе свою непричасність в подальших діях в так званих ДНР, ЛНР, до тих пір Росія буде вважатись державою-агресором, державою-окупантом і зацікавленою стороною в цьому конфлікті, і до тих пір на неї буде чинитись тиск. У лютому минулого року, 18-го, був прийнятий закон у Верховній Раді щодо стратегічного курсу, так, до НАТО, в Конституції були певні зміни. Чи важливо Україні вступити в НАТО? І які перспективи? Тому що, якщо я не помиляюся, про сумісність повне України і НАТО мова йде у 2020 році. Ми зараз наближаємося до цих цифр чи ні? Прокоментуйте. Наскільки я розумію, для НАТО військова сумісність – це важливе, але другорядне питання. А першочергове для них питання – це готовність населення даної країни до вступу до НАТО.
Деякі країни проходили з референдумом, це залежить від Конституції. Деякі країни входили рішеннями парламентів. Для вступу в НАТО повинно, щоб проголосували всі країни-учасники, всі 29 країн-учасниць НАТО. І це досить складний процес, це так, дуже так, довго безумовно. Відбувається. Угу. Це потрібні рішення, знову в залежності від Конституції, але здебільшого рішення парламентів. А в деяких країнах потрібно проводити референдуми навіть. І я скажу, що цей процес надскладний. Наскільки потрібно Україні? Ну, мені здається, це навіть... Ну, як? Для розумної людини тут обговорювати нема що. Якщо людина вважає, що Україні не потрібно вступати в НАТО. Ми всі розумні, але ми інколи дещо не знаємо, дещо не розуміємо. Донести. Угу. По-перше, це підвищення в десятки разів обороноздатності. Та ні, мабуть, не в десятки разів. Мабуть, в тисячі разів. В тисячі разів. Бо фактично за країну, яка вступає в НАТО, стає всі ті 29 країн, які сьогодні є, в тому числі Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і інші потужні країни. Це перше. Друге, дуже важливим те, що країнам, які є члени НАТО, не потрібно розвивати всі роди військ. Це дуже важливо. Ось ви обираєте якийсь певний напрямок, який країна. Ну, от я думаю, що Україні це буде аеромобільні війська, це буде танкові війська, можливо, морська піхота. Те, що притаманно Україні, і те, що ми можемо тягнути фінансово. Бо, вочевидь, Україна не може тягнути фінансово реальний військово-морський флот. Ну, це об'єктивно. І флот НАТО, який разом, мабуть, по своїй, це важко підрахувати, точно потужність і міч, ну якщо от рахувати з авіаносцями, то разом, мабуть, в 100 потужніші, ніж флот нашої держави-агресора Російської Федерації, і нам тоді, в принципі, окрім охоронного берегового флоту, буде витрачати на це кошти просто не потрібно. А це дуже дорого. Так. Також вирішиться питання захисту повітряного простору, який на даний момент, наскільки мені відомо, настільки обладнання застаріле і настільки дороге в обслуговуванні, що якщо йому на заміну прийде натовське і стануть натовські полки на захист нашого повітряного простору, це буде дуже круто, дуже сучасно. Я вас буду перебувати в процесі розмови. Так, дякую, НАТО допомагає все ж таки нам трішки. Я знаю, що от буквально цими днями в Одеський порт зайшло 7 позашляховиків. Ще одна ротація з Канади для навчання наших саперів. І в широкому лані теж все має бути за стандартами НАТО. От прокоментуйте. Все ж таки певна допомога є на сьогоднішній день. Знаєте, я вважаю, що сама головна допомога, вона мусить бути не фінансова, а методологічна. Так. І мені здається, що ми зараз отримуємо у НАТО стільки, скільки можемо дійсно обробити. Щодо тих стандартів, які безумовно є невід'ємною частиною, стандарти відношення до військовослужбовця, стандарти умов служби, стандарти взаємовідносин між персоналом, стандарти якості бойової підготовки, безумовно ми рухаємося в цьому напрямку. Можливо, не так швидко, не неможливо, а точно не так швидко, як потрібно. Можливо, за ці 5 років можна було це пройти за 2 роки. Але, тим не менш, зараз на широкому лані близько 70% готовності військового містечка. Були проблеми із підрядниками, дуже велике будівництво, були проблеми із постачанням якісних матеріалів. Наскільки я знаю, не наскільки я знаю точно, бо я от перед ефіром телефонував і цікавився цим питанням, через місяць планується введення першої черги. Я так розумію, до кінця року повністю містечко буде здане. Це надзвичайно великий прорив, і там будуть надзвичайно класні умови, і це круто, що держава зараз на це звертає увагу. До речі, хочу сказати, що зазвичай армію сприймають як, ну, такий певною мірою, от ми всі вимушені тягнути армію, держава тягне армію. Це не зовсім так. Поясніть, справа в тому, що армія певною мірою, це є теж певний рушій економіки. Наприклад, Миколаївський міський бюджет отримує в рік 200 мільйонів гривень, це податок доходів фізичних осіб, за тих військовослужбовців, які
служать в миколаївських частинах. Uh-huh. 200 мільйонів гривень – це приблизно 5% міського бюджету. Ну, погодьтесь, це серйозні суми. Давайте так, ви з самого початку були в АТО. Як змінилось за 5 років, вже 5 років армії, якою вона була тоді на початку, як нині змінилась на сьогоднішній день? Я скажу, що в мене є певний скепсис щодо тих змін, які відбуваються. Провальна кадрова політика, здебільшого, вона провальна, мабуть, не із-за того, що хтось цього хоче, а тому, що і цьому є об'єктивні причини. Ну, по-перше, неможливо призначити за півроку полковником даже очень хорошого парня. Ну, це просто неможливо. Тобто є певний ранжир, тобто є люди, які служили, і вони мають певні звання. Є люди, які там, може, і суперкласні командири, але ми не можемо їх призначити командирами бригад, тільки тому, що ми вважаємо, що вони класні такі. Нам потрібно розуміти, що армія – це дуже інертний механізм в силу своєї сутності. І ці зміни, вони дуже повільно відбуваються. Наскільки ми зможемо і наскільки ми дійдемо до стандартів НАТО, ну тут теж потрібно розуміти, що американська армія – це одне, а армія Польщі чи армія Чехії, Чеської Республіки – це інше. Так, тому потрібно до цього відноситись спокійно. Прогрес є. Наскільки це є прогрес якісний, а не тільки кількісний, він є і якісний. Але кількісно, скажімо, збільшення фінансування армії значно більше, ніж якісне покращення. От якість відстає і бойової підготовки, оснащення, якості самого персоналу, якості військової техніки. Все одно але зрушення є. Але перспективи є і зрушення колосальні. Є. Швидко лучить час. Наостанок, ви зачепили кадрові рішення, кадрову політику. Щодо цього, Олександр Терещенко, кіборг. Ми його гукали на наш ефір. Теж кадрова зміна. Розкажіть про неї коротенько. Ну, Олександр Терещенко з 2016 року по 2019 рік був керівником громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Я був його заступником. Я вважаю величезним досягненням нашої ветеранської організації, що єдиний на даний момент керівник ветеранської організації, який є заступником міністра, це Олександр Терещенко. І він у міністерстві відповідає за напрямок військово-патріотичного виховання, напрямок підтримки родин загиблих, напрямок роботи із особами інвалідністю, з інвалідністю, які отримали інвалідність внаслідок проведення антитерористичної операції і внаслідок бойових дій, так. Бо це міністерство ветеранів, не тільки учасників АТО. І я впевнений, що у Олександра Леонтьєвича величезні будуть здобутки в майбутньому. Ну, а ми, ветеранська спільнота, будемо його в цьому підтримувати. Дякую вам. Щиро дякую за інформацію. Все ж таки, підрозумовуючи нашу розмову, Україна буде в НАТО. І я впевнений. Ми в цьому впевнені. Дякую. На звесях був Філяш Полянський, учасник, ветеран легендарної 79-ї аеромобільної бригади, співзасновник бізнес-інкубатору Асоціації учасників та інвалідів АТО. Продовжуйте свою справу.